Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, В годину щасливу і в радості мить Любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мовою її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм, і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, в огні канонат, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні в бою в цей час як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.